Уламки збитого ввечері 17 січня одного з безпілотників у Сумах зруйнували покрівлю технічного приміщення, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також уламки спричинили загоряння двох вантажівок. На місці працювали рятувальники, повідомив речник ДСНС у Сумській області Олег Стрілка. До місця події негайно прибули співробітники ДСНС. Дане приміщення було обстежено. Також було виявлено, що загорілись дві вантажівки. Загоряння було швидко ліквідовано, а також не допущено подальшого поширення вогню. Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, ввечері 17 січня та пізніше вночі в небі над Сумщиною сили ППО збили 6 шахедів.